Слава Україні! Розпочалась 448-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. За уточненою інформацією, минулої доби противник завдав 31 ракетного удару, зокрема, двома ракетами із С-300 по цивільній інфраструктурі Костянтинівки Донецької області та двома ракетами «Калібр» по цивільній інфраструктурі Миколаєва. Крім того, російські окупанти завдали 57 авіаційних ударів та здійснили 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Для ракетних ударів ворог використав 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 13 крилатих ракет «Калібр», 2 ракети підірвались у повітрі та 10 ракет наземного базування С-400 «Іскандер-М». 25 з них було знищено нашими захисниками. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура, зокрема внаслідок обстрілу росіянами населених пунктів Дворічна, Вовчанськ та Тищенківка Харківської області, є загиблі та поранені мирні люди. Знищені житлові приватні будинки, лікарня та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбулось 55 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій і надалі залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Триває переміщення підрозділів російських територіальних військ, які проходили підготовку на полігонах Білорусі у райони ведення бойових дій. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Залізний міст, Грем'яч і Мурав'ї Чернігівської області. Ромашкове, Старі Вирки, Іскрівщина, Волфине, Кіндратівка, Садки, Запсілля, Миропілля, Велика Рибиця Сумської області, а також Козача Лопань, Гоптівка, Лук'янці, Гатище, Плетенівка, Нестерне, Кругле, Землянки, Стариця та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у районах Масютівки Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Бударки, Вільшана, Кислівка, Котлярівка і Табаївка Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Дворічанське, Кам'янка, Красне Перше, Фигулівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Кіндращівка, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку протягом доби ворог вів наступальні дії у районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів поблизу Білогорівки на Луганщині та Спірного і Сіверського Червоного на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за Бахмут. Також противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Завдав авіаудару по районах Богданівки, Бахмута, Іванівського та Торецька. Від ворожих обстрілів постраждали Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Ступочки, Північне та Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник продовжує знищувати інфраструктуру населених пунктів. Завдав авіаційних ударів по Авдіївці та Водяному. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївка, Первомайське, Невельське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Окупанти завдали авіаційного удару в районі Красногорівки. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Гостре, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог завдав авіаудару по районах Вугледара та Великої Новосілки. Обстріляв з артилерії, зокрема, Новомихайлівку, Парасков'ївку, Вугледар, Пречистівку та Нову Українку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Времівка Донецької області, Малатокмачка, Новоданилівка Запорізької області та Береслав і Кізомис на Херсонщині. Поміж тим обстріляв населені пункти Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Щербаки, Степове
та Кам'янське Запорізької області, а також Токарівка, Молодіжне і Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Противник і надалі продовжує цинічно використовувати дошкільні заклади тимчасово захоплених населених пунктів у своїх цілях. Так, будівлю дитячого садочка селища Юрівка Запорізької області російські окупанти використовують для розміщення особового складу. Водночас на території дитячого садочка проживають цивільні особи, яких було вивезено з найближчих до лінії бойового зіткнення населених пунктів. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Протягом минулої доби нашими захисниками знищено 10 ударних та 6 розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 6 районів зосередження живої сили, 3 станції радіоелектронної боротьби, 4 склади боєприпасів противника та 1 пункт пально-мастильних матеріалів. Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували 610 російських окупантів, знищили 9 танків, 17 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 16 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 крилатих ракет, 19 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!